Тиск, переслідування та примусове виселення з рідного Криму. У Києві відбулася презентація фільму «Тиха депортація». У стрічці про долю кримсько-татарських родин, які потрапили під російські репресії. Під тиском окупаційної влади вони були витіснені за межі рідного півострова. На допрем'єрному показі побувала моя колега Ярина Марків. Дежавю геноциду 44-го. Насильницьке виселення кримсько-татарського народу з історичної батьківщини. Тоді у товарних вагонах, а зараз тихо, без зайвої уваги. Я вас просто ненавиджу! То, що сьогодні відбувається, це невидима депортація. В 44-му році точно так же все було. Без об'яснень. «Тиха депортація» – документальний фільм про ув'язнення, катування, переслідування і тиск Росії на кримських татар. У 2022 році був вимушений покинути Крим, тому що я не представляю себе як російський військовослужбовець. Стрічка створена телепроєктом «Крим Реаліє» Української служби Радіо Свобода. Редакторка Анжеліка Руденко розповідає, почувши від активістів історії кримських татар та загарбницьку політику на виселення, зрозуміла, про це має знати і Україна, і весь світ. Не повірите, це дійсно виїжджають вулицями, містами, селами, районами. І ми боїмося, що в якийсь момент російська влада просто посадить нас знову в вагони і вивезе. В чому основна складність? У всіх родичів Криму. І це велика сміливість, відвага взагалі не боятися розказати свою історію. І треба віддати належне цим героям. Вони кажуть, це частина нашої боротьби. Ми будемо говорити правду, ми будемо розказувати, ми не будемо боятися. 7 життєвих історій кримських татар, розкиданих по усьому світу, уособлюють масштаби трагедії. Стрічку знімали в Польщі, Туреччині, Німеччині, Бельгії і в окупованому Криму. Там дружина ув'язненого росіянами кримсько-татарського активіста, усвідомлюючи ризик, не побоялась говорити правду на камеру. Сейран Салієв, чоловік Муміне Салієвої, одної з наших героїнь. Він був активістом, знімав, повідомляв про утиски кримських татар і вже невдовзі потрапив у в'язницю. І зараз він змушений 15 років російський суд йому дав ув'язнення. Що є інші герої, якого катували електростумом, це Рінат Параламов, його я теж знаю особисто. І коли під час спілкування ми теж як організатори створення цього фільму переживали, аби не тиснули на їх батьків чи родичів, вони усвідомлювали всі ці ризики. Розповідає продюсерка фільму Ельвіна Сейдбулаєва, яка також тікала з Криму під час окупації. Зйомки далися нелегко, ділиться оператор Микита Ісайко. Знімальний процес був дуже важкий, бо ми були обмежені по часу і було багато переїздів. Дуже був щільний, дуже щільний графік такий. Я скажу, що за всю свою, так сказати, операторську свій стаж операторський більше 20 років, що це було найважче відрядження. Наша знімальна група побувала на допрем'єрному закритому показі фільму. Із запрошених гостей – військові, представники Меджлісу та політики. Стосується взагалі ситуації, пов'язана з Кримом, з кримськими татарами, з їх дуже складною долею. Майте на увазі, якщо ми не будемо це зберігати, якщо ми не будемо давати їм надію повернення на свою рідну землю, то заради чого взагалі вся ця ситуація? Врешті-решт, світ має побачити, що Російська Федерація, як країна, яка зробила для себе метою зробити величезну кількість колоній, от, і за рахунок цього живитися, от, енергію з цих колоній, ну, це має припинитися. Телевізійна прем'єра документального проєкту відбудеться сьогодні на регіональній мережі Суспільного о 23:35. В ефірі українського телемарафону «Єдині новини» о півночі 13 грудня. Ірина Марків, Василій Мінощуков, подробиць, телеканал «Інтер», «Єдині новини».